Доброго дня, українці! Слава Україні, слава ЗСУ! Зі святом Покрови, зі святом Збройних сил України. Розпочали жнива соняха, а в нас прильоти є. Ураган касетний. Розкидає по полю такі шарики, вони розриваються. І розкидають такі всі металічні железячки. То сама касета там, де вставляється часть. А ось хвостова. Зараз покажу. Ось такі шарики розкидавано. Касети. І вони викашують повністю все. Зривається. Це ми позбирали вже детальки желізні. Це ось хвостова частина. Це так орки нас поздравляють, воюють з мурмуром. Там у землі торчить воно. Це те, що приводить гудіння. І отакі детальки. Вентилятори розкидають. Зривається над землею 2 метри і січе всю живу силу. В даний момент вони воювали в полях на полі соняшника. Це таке. Зараз підійду, покажу, що такі шарики ще одна посічена. Їх тут багато, начека, ходи шукати. Воно так взагалі посікло. Це сама касета доставляється. Друга, там не розірвалася. Там ще одна частина. Сьогодні 14 листопада. Жовтня нічого, так? 14 жовтня. Ти що, Покрова, звісно. Покрова. Стидно, тебе хлопці з ЗСУ засміються. Соняшник хороший. Дивися, другий мішок, Коля, бачиш? Значить, диви. Зразу, бачиш, Коля? Ага. Трошки нас іміють, блядь, ребята. Бачиш?